будинок не нагнався, так? Якщо труси летіло, а так просто маєш... Давай, Лазьку. Работай, мальчик мой. Вот. Так, тільки одна труса. Бач, я тут птицу, бач, куда? Микроперфорацию. Фига себе. Шо? Классно. Смотри. Вот рубиш, але дуже обережно, бо тут, я не знаю, по краях може воно лопає. І що, пакувати так, знаєш? Ну і що? Легенько так, знаєш? Ну і що? Ну мене куплені, ну купив я, заплатив. Скільки заплатив? 60 баксів, ну і що? За поліетилен, так? О, от 60 баксів, о. Куплений, де? Так, давай перемивай, Олег. Давай, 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 скупи. Перемивай у цього. У цього і давай ще це. Ну, порядок. Ну, я потім скажу, на що сяду. Потім. Не на відео. На що тобі сісти? На весілку? На весілку грім. Дозрівший. О, тут дивися, я вижу вже, гриби готові. Ні, він все одно такий генеративний, бачите, наскільки білої місцеві такого класного, я думаю, що це буде нормально. Та буває. Та нічого. Ну трохи зображай, коли виїєш. Та нічого та не повиїдає, да чого тут? Ну, я вже 2 роки ходжу з красними руками, нічого страшного.